В окупованих територіях Донецької та Луган Луганської областей розгорнуто до 11 батальйонних тактичних груп та 8 ротних тактичних груп збройних сил Російської Федерації з загальною чисельністю 7,5 тисяч військовослужбовців. Тобто мова йде про те, що не це не є незаконні збройні формування, це є регулярні війська збройних сил Російської Федерації, які зараз перебувають на території нашої батьківщини, і їхня чисельність становить 7,5 тисяч е бійців. Бойовий чисельний склад першого армійського корпусу ДНР та також так званого другого армійського корпусу ЛНР може нараховувати до 35 тисяч військовослужбовців, тобто загального групування, яке зараз протистоїть силам антитерористичної операції на сході нашої батьківщини, складає трошки більше 40 тисяч військовослужбовців, а також грубо кажучи, називаємо просто прямо бандитам.